Я Наталія Дзеньків, солістка групи «Лама». Я Алекс Шелест, лідер власного сольного проекту та драмер. Ми вже разом 3 роки. Ми познайомилися на одному із конкурсів, де я була в журі. Алекс грав в одній із груп. Ми з нею просто перетнулися. Коли ми подивилися одне на одного, така вже відверта симпатія. У нас приблизно десь 11 років різниці. Я не відчуваю, що Наталя старша за мене, тому взагалі обоє як діти, мабуть. Мені здається, що так і треба. Це стосунки моєї мрії, це те, про що я писала в своїх піснях, в своїх текстах. Мені подобається те, що він вміє любити. Тобто в нього це як творчий момент. В Наталі всі фактично плюси. Все, що я шукав в дівчині, нарешті це якось реалізувалось. Ми заручені вже 1,5 року. Ну, весіллячко буде обов'язково нестандартне, таке, як у всіх. Я думаю, що ми з Наталією поберемося десь за рік. Ти знаєш, от цікавий якийсь стиль. Ну, а класно було б якийсь або джаз-фанк, або румбу. Зараз буде момент істини. Танцевать вы будете джаз, а именно бродвейский джаз. Понеслась. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Опа! Фу, ёпта! Стоп. Ні, давайте щось поміняємо тут точно. Та воно вийде, чесно. Як вийде, коханий? Я тобі говорю, що це неможлива штука в даному випадку. Ну, я так не можу, ні, реально. Ну, тут нема... Давайте ви покатаємо. З днем народження! З днем народження! Ми тобі приготували сюрприз. Танець називається «Помста придушень в криху». Я чесно, я Наталю перший раз побачила в такій іпостасі. Медленно, давай. Пошли. Давай, вот. Хватай ее. Раз, опачки. И сюда. Хоп. Вот то, что должно... Больно? Я не готова до таких Готово, трюків. давай. Через 15 разів вийде. Це просто зробити одну штуку і все воно вирішить. Ну, мені незручно так. Це тобі так зручно. Мені Добре, незручно. окей. Коротше, все. Якщо ти відчуваєш, що недогрьобі якісь. Нічого, Я нічого не відчуваю. Мені потрібно, щоб ти помовчав трошки. Можна? Ну ти фігово робиш, що Фігово. помовчиш? Ну мені треба час. Це така штука перевертатися. Я не Що можу час? її... Зробити отак час Слухай, треба? я не можу це робити раз за раз. Наталя, ти постійно кожну репетицію кажеш, що ти не можеш. Розумієш, не можеш, і потім ми то все танцюємо. Ой, так класно пританцював, ой, бачиш, як фірмово. Скажи мені просто Мені одну потрібна штуку. підтримка. Я ж тобі минулого разу говорив, і воно все вийшло. Ідем, зробимо фірмово, і все буде круто. Йдем.